Від початку року в Дніпропетровській області знайшли 1350 застарілих боєприпасів. Лише минулої доби в лісосмузі Синельниківського району знищили авіаційну бомбу вагою понад 50 кілограмів. Огонь. З огляду на таку статистику влаштували тренінг, присвячений протимінній діяльності. Особливо корисний він рятувальникам, бо саме їм доводиться ліквідувати небезпечні знахідки. Інструктори ж наголошують на головних правилах поведінки при знаходженні вибухівки. Якщо обнаружили якийсь опасний предмет, то обов'язково стоїть не трогати нічого, відійти на більш безпечне розстояння і сообщити в службу 101 або 102. Окрім цього, розповідають, як доносити до людей ці правила. Самі ж ДСНСники кажуть, заняття для них надзвичайно корисне, адже тут допомагають підбирати правильні слова, до яких люди дослухаються. Для осіб, які відповідальні у нас за інформаційну роз'яснювальну роботу, корисне це заняття буде тим, що вони зможуть до населення більш детальніше розказати, як потрібно поводитися з вибухонебезпечними предметами, які були виявлені. Особливу увагу приділяють донесенню інформації до дітей. Розповідають, досить часто вибухівку знаходять саме вони та продовжують гратися з небезпечним предметом. Акцентувати особливу увагу саме на просвіті дітей почали після трагедії у Пашеній Балці. З дітьми це чаще всього в ігровій формі, тому що це совершенно другий, да, рівень донесення інформації. Чаще їм в ігровій формі, в наглядній формі, взрослим більше вже другую информацию доносим, она более, наверное, жестче звучит, потому что взрослому человеку можно действительно рассказать уже о последствиях, которые несут за собой неправильные действия при нахождении взрывоопасных предметов. Для тренінгу заготували спеціальні роз'яснювальні листівки. Їх згодом планують роздати людям. Сподіваються, в такий спосіб населення швидше запам'ятає свої дії у разі знаходження вибухівки. Катерина Нічик, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».